Цей новенький апарат для штучної вентиляції легень першому пологовому будинку Львова передала компанія «Око» за співпраці з благодійною організацією «Рідні». І лікарі вже сьогодні можуть надавати необхідну допомогу своїм пацієнтам. Медики зазначають, що з його висококласністю можна проводити респіраторну терапію пацієнтам різних груп та вікових категорій. Завдяки ньому ми можемо адекватно проводити газообмін і оксигенацію пацієнтів, які її будуть потребувати. Завдяки його параметрів, які мають монтовані його функціональні можливості розраховані, ми можемо адекватно проводити респіраторну терапію і спостереження за пацієнтом, що є дуже важливим. Вартість одного такого апарату – понад 1 мільйон гривень. Головна лікарка розповідає, що така підтримка у боротьбі з коронавірусом від представників бізнес-сфери зараз вкрай важлива. Фірма «Око» долучилася теж до цього. Це дуже приємно, що пам'ятають за медиків, тому що наскільки ми оснащені обладнанням і засобами індивідуального захисту, настільки ми можемо якісно надавати допомогу нашим мешканцям. Зокрема, компанія «Око» ще від моменту введення в Україні карантину через пандемію коронавірусу почала активно підтримувати лікарів у боротьбі з інфекцією. Наша компанія визначила для себе, як саме і де вони збираються допомагати, і приступили до виконання цієї стратегії. Так, ми долучилися до ініціативи Міністерства охорони здоров'я України і профінансували більше 50 тисяч перевезень медичних працівників через сервіси «Уклон», «Убер», «Болт» та «Оптів». Але на цьому компанія вирішила не зупинятися. Допомагали медичним закладам захисними костюмами, рукавичками та дезінфікуючими засобами. А сьогодні ми передали один із апаратів штучної вентиляції легенів. У межах цієї допомоги «Око» разом з благодійниками, окрім першого пологового будинку, вже передали кілька апаратів ШВЛ першій та п'ятій міським клінічним лікарням Львова, а також Стрийській районній лікарні.